втримався і на Волині. Голові Волинської облдержадміністрації Юрію Погуляйку довелося звільнити очільника департаменту соціального захисту населення Костянтина Нестеренка. Одіозний чиновник із Луганщини працював на цій посаді лише півтора місяця. Втім, навіть за такий короткий термін встиг відзначитися хамською поведінкою та стати фігурантом гучного скандалу. Вдачу і методи роботи цього чиновника відчули на собі як його підлеглі, так і журналісти. Увійшов Костянтин Нестеренко в стіни Волинської облдержадміністрації зовсім тихенько і непомітно для волинян. Ніхто навіть офіційно не представив нового очільника департаменту соціального захисту населення. Втім, вершити на Волині свої справи так само непомітно чиновнику не вдалося. Як би не старався приховати сліди свого луганського минулого, вони ще довго будуть тінню Костянтина Нестеренка, бо ж звільнив його тодішній губернатор Луганщини за побори з підприємців. До нас надходять повідомлення про те, що інспекція праці займається поборами з підприємців, а не прямими обов'язками. На Волині ж обіцяв, ну просто не покладатиме рук задля блага області. Розумієте, що от уже коли мій рік державного службовця доходить до кінця, мені дуже важливо передати свої знання. Я знаю, що я можу бути, наказати допомогу. Я знаю, що я можу бути полізний в цих всіх речах. Розумієте? Наскільки цінний кадр прибув в область, його підлеглі зрозуміли дуже скоро. Бо щойно опинився в кріслі керівника департаменту соцзахисту, став фігурантом гучного скандалу. Зі слів його підлеглих почав вимагати відкати, шантажував їх, погрожував та ображав. Не витримавши такого тиску, директори п'ятьох інтернатних закладів звернулись в поліцію та розповіли журналістам про методи роботи очільника департаменту. Не цікавить Нестеренка і питання проживання та перебування людей з інвалідністю. Як він каже, мені це не інтересно. Натомість цікавить використання коштів закладами. Взявся Нестеренко Костянтин із-за проведення тендерів. Він заявив, що всі тендерні документації будуть відбуватись під його чітким контролем, і він сам буде казати, яка фірма має бути переможцем в тендерній процедурі. Вочевидь, відчувши, що, як то кажуть, запахло смаленим, маску Костянтин Нестеренко зняв і перед журналістами. Тож побачити його справжнє обличчя змогла і наша знімальна група. Перепрошую, ви мені закрили двір. Перепрошую, ви мені закрили двір. Колективне звернення було від п'яти. Ще раз, і ти. П'яти директорів. Після всіх резонансних подій навколо його персони Костянтина Нестеренка спочатку відсторонили від посади, а 10 червня Юрій Погуляйко підписав розпорядження звільнити чиновника за неетичну конфліктну поведінку та порушення законодавства. Олена Лещук для новин на часі.